Близько сотні гектарів конопель вже другий рік поспіль вирощують підприємці поблизу Житомира. З першого погляду може здатись, що це райські умови для наркозалежних. Але ці коноплі є технічними і жодного психотропного ефекту на людей не справляють. Щоб переконатись у відсутності вмісту наркотичних речовин, рослини постійно перевіряють спеціалісти Державної служби контролю за наркотиками. Експерти відбирають одразу по кілька десятків рослин. І після отримання результатів аналізів, якщо вміст тетрагідроканабінолу в коноплях не перевищить допустимих норм, то служба дозволяє збір урожаю. Проверка проводится по какому принципу? Когда наступает цветение конопли, делается 20-сантиметровый надрез конопли, вот это, отправляется в НДКС на экспертизу, то есть на содержание каннабиноидов, так называемой марихуаны, то есть вредных веществ, которые приводят. Если каннабиноидов нету, разрешается сборка урожая. Сначала перед тем, во-первых, когда сеется, засеивается конопля. Семена тоже проходят экспертизу. Она изначально сеется без содержания. То есть это технический сорт конопли. То есть он абсолютно безвреден, не опасен. Мы делается отбор с каждого поля, с края поля, принцип конверта. Край поля, середина заходится и еще край поля. Забирается, то есть с каждого поля отбирается по 30 надрезов конопли. Они уже собираются, отправляются на экспертизу. Вирощувати коноплі, які з першого погляду можуть здатись якоюсь наркотичною плантацією, у Житомирській області взявся американець Ендрю Кінсел. Нині кероване ним підприємство входить у двадцятку світових лідерів за об'ємами висаджених конопель технічних сортів. Загалом у Житомирській області Ендрю Кінсел разом із партнерами вирощує близько 800 гектарів конопель. Чоловік розповідає, що волокна та зерно українських конопель дуже цінуються в світі, і їх можна застосовувати абсолютно по-різному. Дуже багато научних робіт робиться цей час, касаючи, наприклад, зерно. Зерно, если вы кушаете, оно очень полезно для здоровья человека. Я слышал, что один из французских молокопроизводителей, что они платят больше фермерам, которые кормят свои коровы за молоко, который корова съел какой-то процент конопля, потому что он добавляет вкус и полезные вещества в молоко. Также есть законы за то, что меняет, скажем, пластика в Европе на натуральные товары. Волокно из конопля, один из то есть он самый сильный тикан, то есть волокна из натуральной происхождения. То есть и канаты, мы все знаем, что канаты 100 лет назад все были сделаны из конопля, то потому что он сильнее что-либо. Що ж до перестороги, яку може викликати вигляд такого поля, засіяного коноплями, то чоловік переконує, що в Україні дуже жорсткі закони щодо вмісту наркотичних речовин, тому усі посіви проходять ретельну перевірку у лабораторіях. Тут какой-то материал вообще нету. То есть, если кто-то вдруг хочет что-то курить из этого, он просто будет кашлять два раза и все. То есть, тут нет никакого содержания. По закону Украины самые жесткие в европейский и североамериканский, скажем так, часть мира по содержанию ТНК. Вот, то есть здесь ниже всех, и поэтому сейчас мы отправляем на испытания и в Америке, и Австралия, и Европа. Оглянути поле, на якому вирощуються такі величезні об'єми конопель, запросили і представників місцевої влади. З точки зору місцевої влади, для нас це дуже приємно, що ця новина у нас вирощується в районі. Це технічна культура конопля, яка посіяна на 100 гектарів землі. Інвестори вложили кошти, це товариство Агро АГ. Я думаю, що перспектива буде, якщо вони уберуть урожай, порахують, яка буде урожайність і як далі на це думати. Я думаю, що може навіть в районі буде в неї площі збільшувати, щоб була вона, якщо вона буде прибуткова, буде дивитися по урожайності. Наразі у співпраці з підприємцями, які вирощують технічні сорти конопель під Житомиром, вже зацікавлені відомі європейські та світові гіганти автомобілі та літакобудування.